водяні і смертельно небезпечні метрові бурульки звисають просто над головами перехожих у самому центрі міста. Більшість городян, проходячи під гігантськими брилами з льоду, часто навіть не помічають небезпеку згори. Поспішаючи у справах, засніженими тротуарами люди переважно дивляться під ноги, аби не впасти, а підіймати голову догори ніхто з перехожих і не думає. А коли з дитиною йду, то дивлюся. А так ні. На даний момент я не зверну увагу, поки ви не сказали. Йду з дівчиною, якби не дивитися мені на небо ж. Це справа комунальників, вони мають за нас думати. Люди сплачують такі великі кошти, комунальні послуги, утримання будинку дуже високі. Я гадаю, що це люди не повинні навіть на це дивитися. Це має бути вже зроблене. Будинок з довжелезними бурулями по Соборній 101 обслуговує житлово-експлуатаційне об'єднання. Там запевняють, про проблему знають і вже сьогодні обіцяють її ліквідувати. Щоранку інженерний склад нашого підприємства, виробничо-технічного відділу, здійснює щоденний обхід по будинкам, які, скажімо так, входять в групу ризику по значним льодовим утворенням. Це, в першу чергу, більша частина центральної частини міста. З вчорашнього дня ми почали ліквідувати на деяких будинках. Це, в першу чергу, вчора на Замості було на такій адресі, як Київська, 27. Сьогодні продовжуємо далі ці роботи. Здебільшого, за словами комунальників, бурулі утворюються на старих будівлях із шиферним перекриттям. На головній вулиці міста таких безліч. Аби пішоходам було безпечно ходити Соборною, минулоріч на одному з будинків встановили протиожеледну систему. Встановлені нагрівальні елементи на елементах будинку водозливної системи. Відповідно, від електронапруги здійснюється їхнє нагрівання і танення цього льоду. Поки на сьогоднішній день можу сказати, що є відповідні, як би, положительний результат. І хоча комунальники задоволені ноу-хау системою, встановлювати її на усіх будинках не можуть. Кажуть, це дуже дороге задоволення. На облаштування однієї потрібно близько 20 тисяч гривень. Тому позбуватися бурульок доводиться традиційним методом – оббивати їх вручну. Позбуватися льодяних наростів на будівлях комунальникам допомагають рятувальники. Від небезпечних бурульок вони звільняють заклади соціальної сфери. Наша служба реагує на звернення місцевих органів влади тоді, коли немає змоги збити ці бурульки або розчистити дах. Це, як правило, об'єкти з масовим перебуванням людей соціальної сфери. Це лікарні, дитячі садочки та школи. Нині у Вінниці будівлі звільняють не лише від небезпечних бурульок. Комунальники в поті лиця скидають з дахів тони снігу, аби той не пошкодив перекриття. Городянам радять бути більш уважними та обережними і триматись подалі від стріх споруд, аби бурульки не завдали смертельного удару.